привіт, хлопчаки та дівчатка. Всім привіт. Вітаємо вас на нашому чудесному каналі. Якщо я запитаю у вас, кого по праву можна вважати царем звірів, ви, мабуть, відповісти, що це... Лев. Так, це саме лев. Хоробрий, сильний і дуже відважний звір. А уявляєте, що у цього хороброго звіра і великого дуже маленьке серце. Ну, воно найменше з усіх хижаків на планеті, які існують. Ось так. А ще леви полюбляють дуже багато спати. Вони сплять 20 годин на добу. Уявіть собі, ну, майже добу цілу вони сплять, а 4 години вони просто бадьорі бігають по степам, по саванні і полюють на більш-менших звірів. А давайте зараз з вами подивимося цікаві факти і дізнаємося про них набагато більше. Привіт, друзі! Ми збираємо для вас захоплюючі, часом несподівані факти про навколишній світ. Сподіваємося, що вони здадуться вам не тільки цікавими, а й корисними. Красивий та граціозний, хоробрий і відважний. Саме його називають царем звірів. У стародавньому Єгипті він вважався священою твариною. Єгиптяни шанували силу і міць цього дивного звіра. А в середньовіччі багато іменитних можновладців мали герб з його зображенням. А їхні будинки прикрашалися фігурами цієї тварини. Представляємо цікаві факти про левів. На землі неможливо зустріти двох однакових левів. Морда цього звіра подібна людським відбиткам пальців, унікальна і властива тільки одній тварині. Дорослі леви мають 30 зубів, і хоча вони значного розміру, це не завжди допомагає впоратися з величезним шматком м'яса, і лев ковтає його цілим, не пережовуючи. Кігті лева великі, близько 7 см. Гострота зору у лева вночі приблизно в 6 разів більше, ніж у людини. Ще один цікавий факт. Леви своїм горчанням здатні довести людину до паніки. Потужний рев дорослої особини розноситься майже на 8 кілометрів. Хоча маленькі левенята віком до 2 років зовсім не вміють гарчати. Так, дуже цікаві ці леви. І цікаво те, що левенята до 2 років зовсім не вміють гарчати. Так. Олексій, а що ти знаєш такого цікавого про тваринок? Я можу сказати про те, що у синього кита найбільше серце з тих, які тварин, які можуть плавати, та у жирафа найбільше серце, ті, які живуть на суші, тому що в них великі шиї. І за цього повинно велике і сильне серце, щоб качати у мізокров. Так, це дуже-дуже цікаво. Ну, про жирафів, про китів це зрозуміло. А зараз хочемо вам розповісти про песика породи Гленс. Про такого собі песика, який добрий, також хоробрий, також веселий, дуже полюбляє бавитися з дітьми. І зараз пропонуємо вам подивитися сюжет про нього і дізнатися багато-багато цікавого. Гленс – це справжній пес-мисливець. Незважаючи на свій невеликий зріст, він доволі витривалий, спритний та хоробрий. Саме тому Гленса дуже часто називають «велика собака на коротесеньких лапках». Цей чотирилапий – справжній друг та вірний супутник для свого господаря. Крім того, песики породи Гленс легко навчаються та із задоволенням виконують різні команди. Полюбляють бавитися на свіжому повітрі, бігати та стрибати. Недоліком тварин є небажання ладнати з іншими домашніми улюбленцями, тому під час прогулянок краще тримати його на повідку. Така красива і мила, милий песик. Ну, як тобі сподобався цей песик, Олексій? Він няшний. Ну, так, такий собі чудовий, веселий і грайливий, як ми вже це казали. Ну, на сьогодні у нас все. Гадаємо, що вам сподобалися наші цікавинки і будемо з вами прощатися. До наступних зустрічей. Бувайте. До побачення.